helped to establish one of the most prestigious institutions called the Society of Neurological Surgery in 1920. І в 1920 році він був першим засновником організації нейрохірургії. Зліва ви бачите, це одна з його картинок, яку він сам намалював. A book on the bottom left on pituitary disorders. І книжку, яку він написав. In his book collection. І це його бібліотека. And he took pictures of every patient he saw. І він фотографував кожного пацієнта, якого він бачив. Так, трошки історії для студентів. Я готувався більше для молодих студентів. University. Історії, як я став лідером в своїй сфері. Ти повинен бути той, на кого можна діятися. Ти мусив бути повторно. Лідер cannot be late for all of his or her people. Лідер не може запізнюватися на свої зустрічі. You must be effective communicator. Звичайно, що повинен бути ефективним комунікатором. You must be honest, have integrity and empathy. Ти повинен бути чесним, мати ту чесність. You must accept your responsibility. Також приймати ті відповідальності, які ти маєш.